Доброго дня, мене звати Мар'яна К'яновська. Я письменник-перекладач, член Українського центру міжнародного ПЕНу, цьогорічний лауреат Шевченківської премії. І, власне, я не історик, я філолог за освітою. І мене, якщо йдеться про Другу світову війну, то мене цікавлять насамперед певні людинознавчі аспекти. І аспекти того, як Друга світова позначилася на історії культури і на певних процесах, які залишаються поза увагою істориків, економістів, політологів, демографів, соціологів і так далі. І я сподіваюся, що певні речі, які, власне, опиняються на такому своєрідному маргінесі, що вони, попри те, є досить значущими. Оскільки зараз є конкретний день конкретного місяця 2020 року, світ охоплений пандемією, практично 3 мільярди людей так чи інакше перебувають в цей момент в усьому світі під карантином, то я хотіла би звернути увагу, власне, на певні взаємопов'язаності біополітики в контексті пандемії, біоетики в контексті пандемії і власне, того, що ми асоціюємо Другу світову. І щоб то не виглядало, що мені першій спала така думка, я хотіла би апелювати до фрази відомого вченого Пирогова, який майже 150 років тому сказав, що війна – це травматична епідемія. І, власне, він приблизно там же зауважив, що війна як епідемія розгортається від фронту вглиб. Я хотіла би сказати, що, власне, підкреслити, що мої міркування – це не є міркування, які є твердженнями, це є, скоріше, намацування певних шляхів для думання, для аналізу. Чому я заговорила зараз про епідемію, про пандемію в контексті війни, і чому я говорю про Другу світову в контексті пандемії? Тому що коли цими процесами охоплені сотні тисяч і мільйони, а в випадку того, що відбувається зараз, мільярди людей, змінюється ціла парадигма уявлень. Властиво, такі процеси, вони спричиняють цивілізаційні зміни. І коли ми говоримо про Другу світову, ми переважно, власне, осмислюємо наративи, ми осмислюємо події, факти і персоналі, документи, але я би хотіла звернути увагу, що на те, що про Другу світову війну можна мислити в категоріях катастрофи. Власне, в руслі теорії катастроф. І одна з речей, яка, напевно, дуже рідко звучить, власне,
Це те, що після Другої світової війни світ змінився настільки, що практично стало неможливо повернутися не те, що до певних життєвих парадигм, до певних паттернів, стало неможливо повернутися до певних уявлень. І, власне, відбувся абсолютний розрив континууму. І хоча для України цей континуум і так був вже кілька разів зламаний, зруйнований, тому що був Голодомор, тому що були події, пов'язані з сталінськими репресіями, які забрали кілька мільйонів життів. Власне, мені здається, що якраз цей аспект Другої світової як надзвичайного масштабу катастрофи, він заклав підвалини до того, що антропологи називають нерозвитком систем. Це є таке дуже специфічне поняття культурного знесилення, цивілізаційного знесилення, коли, грубо кажучи, великі маси людей, великі спільноти, тобто не на рівні індивідуума, а на рівні не просто груп, а власне цілих народів, вони втрачають ресурс для розвитку. Для українського суспільства цей на розвиток систем, він, власне, можна сказати, що почався з подій ще Першої світової, з величезними людськими втратами, потім, власне, це посилилося Голодомором, потім це посилилося репресіями, які знищили цілі верстви найактивнішого населення, найбільш такого, якби, ресурсного населення. Але, власне, саме війна заклала, Друга світова, заклала передумови до такого своєрідного не оновлення, не відновлення. І тут дуже цікаво подивитися на Європу, яка цей ресурс відновлення все ж таки мала. Подивитися на країни колишнього соцтабору, які мали значно менший ресурс, і подивитися на Україну, яка зайшла фактично в 70-річну стагнацію, а 70 років – це, власне, тривалість життя трьох поколінь. І мені здається, що тут потрібно сказати, що Друга світова в цьому ресурсному сенсі, вона не просто вигризла дірку в цьому такому континуумі, вона створила особливого типу бюрократію. Тобто оці от люди війни, які колишні офіцери радянської армії, вони витіснили, якби, природних лідерів середовищ, і вони власне
прийняли на себе оцю волю управління, прийняли на себе владу і навіть просто нормальні механізми бюрократії, які не завжди є здоровими в демократичному суспільстві. Тобто бюрократія цивілізаційна, вона стримує розвиток, хоча вона впорядковує певні речі. Але, власне, в Радянському Союзі оця бюрократія насаджена партапаратом, який був, власне, або людьми спецслужб, або військовими, вони внесли елемент феодальної системи, тобто делегування влади відбувалося не за принципами демократичними, які практикувалися в усьому світі. Делегування влади відбувалося за принципами васальної залежності, неписаних зобов'язань, тобто неписаних повноважень і так далі. І тут має велике значення для нас оцей спадок Другої світової в тому, як він себе проявляє в теперішньому існуванні Донецької і Луганської так званих самопроголошених народних республік і в анексованому Криму. Тому що попри те, що була проголошена незалежність, попри те, що було проголошено певні демократичні принципи, оці рудиментарні тліючі механізми, насаджені радянською владою і, власне, які я вважаю спадком Другої світової, вони були якби ревіталізовані, вони стали додатковим наративом, дуже важливим, стали, власне, тим метаісторичним наративом, який зараз повною мірою експлуатується на територіях України, окупованих Росією. Звичайно, я не сказала всього, що я хотіла, але один аспект.